За минулу добу ситуація в зоні проведення антитерористичної операції суттєвих змін не зазнала. Штабом АТО обліковано 17 фактів порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань. Районами, де зафіксували обстріли, залишаються незмінними – Луганський, Донецький та Дебальцівський плацдарм. Артилерія сил АТО удари у відповідь не наносила. Військовослужбовці України чітко та неухильно дотримуються регламенту припинення вогню. У результаті провокативних вогневих атак терористів за добу отримали поранення різного ступеня тяжкості 7 цивільних осіб. Усі вони доставлені до медичних закладів для надання медичної допомоги. Мешканці одного із сіл в Дебальцівському районі постійно страждають від артилерійських обстрілів терористів. Канонада градів не затихає ні вдень, ні вночі. Більшість часу селяни змушені переховуватися в підвалах власних будівель. Як жить? Як жить? Сидимо в підвалах. Півтора місяця просиділи в підвалах, не вилазно, вилізли. А тепер опять сидимо. Ну, сьогодні просиділи в підвалі. Холодина така в підвалі. Як можна сидіти? Утром 6 часов почали боротися. Через нещодавній обстріл село знеструмлено. Снарядами були зруйновані лінії електропередач. Нині електрики ремонтують мережі, незважаючи на постійну небезпеку. Бійці АТО стверджують, снаряди для гармат новоросійські вбивці одержують з так званими гуманітарними конвоями Російської Федерації, а над селом постійно кружляють ворожі безпілотники. Все, приїдуть, будемо чекати. Гуманітарної допомоги. Зухи, виходить, продукти типу для Донецької, Луганської області. Далі, ну, виходить, боєприпаси і дерибан на всі точки. Ну, далі після тих усилюється вогонь по нашій позиції. Вчора був збитий безпілотний літаючий апарат противника, який був оснащений відеокамерою, фотоапаратом і картою пам'яті на 16 ГБ. Все це було зібрано і передано до командування. Міхтали його очима, а збили реально з автомата. Низько летів, збили з автомата. Незалежно від статусу України на сьогоднішній день, українська армія повинна бути достатньо сильною, технічно оснащеною і спроможною захистити свою державу і свій народ. Питання статусу – це вже, скажімо так, питання можливої чисельності, можливості інших напрямків розвитку української армії, але саме основне – вона повинна бути самодостатньою і бути спроможною, повторюю ще раз, захистити свій народ і свою державу. Щодо батальйонів територіальної оборони, на сьогоднішній день в Збройних силах України таких батальйонів вже немає. Ми їх переформували в мотопіхотні батальйони і ввели в склад відповідно військових частин. Ротація цих батальйонів проходить згідно з планом ротації. Є певні порушення даного плану, ну це, скажімо так, життя, і воно носить свої корективи. Але беззаперечно і однозначно у нас підходить такий, що батальйони і особовий склад повинен ротуватись. Це перше. І друге, ми прийняли рішення про те, що, незважаючи на те, що підрозділ знаходиться в зоні антитерористичної операції і виконують відповідні завдання, які на них покладені, ми проводимо там, надаємо особовому складу відповідні відпустки. Загальна кількість від 15 до 30% в залежності від умов і виконання завдань може бути відпущено на відпочинок додому. Стажування в зоні АТО пройшли курсанти Одеської військової академії. Вони – майбутні начальники продовольчої та речової служби. У військовому виші наголошують, такий досвід надзвичайно корисний для юнаків. Наші курсанти отримали досить великий, важливий досвід, який їм в майбутньому надасть можливість відповідно, правильно, з повною відповідальністю виконувати свої службово-бойові завдання. Наші курсанти були в зоні антитерористичних операцій за собственним бажанням. Програму навчання в академії теж планують із врахуванням досвіду АТО. Ось цим майбутнім офіцерам-тиловикам показують, що повинен мати військовий у речовому мішку. До уваги слід брати характер завдання і погодні умови. Зима дуже сильно впливає на виконання завдань в польових умовах. Насамперед, це зумовлено тим, що низькі температури необхідно, по-перше, забезпечувати військовослужбовців яким пальним або дровами для того, щоб їх вони могли проживати в палатках, могли взагалі зігрітися десь. Також необхідно забезпечувати наші технічні засоби для того, щоб вони працювали. І
утруднюється взагалі робота і виконання задач в таких умовах. Видів, що командири заботяться о личному составі, що є товариство, що там кожен друг о другі думає. Кожен заботиться друг о другі, щоб його підчинений або його начальник був накормлений, одягнений, там машина заправлена, його була техніка заправлена, боєприпаси, щоб у нього був. Чтобы не случилось такой ситуации, что надо стрелять, а патронов нету, или надо ехать, а нету горючего. Повернулися зі стажування курсанти, як кажуть, не з порожніми руками. Ця бойова машина десанту російського виробництва – трофей з зони АТО. Її наші бійці дістали в боях із терористами, а згодом передали до військової академії. Такі ж самі БМД-2, БМД-1 знаходяться на озброєнні української армії. А цей екземпляр попався до нас як трофей з зони проведення антитерористичної операції. Машина 79-го року, але пройшла капітальний ремонт, нульова, люкс, прекрасно внутрі. Наступного разу під час польового виходу курсанти опанують керування цією машиною та всі її бойові можливості. Днями колектив газети «Народна армія» презентував книгу «Вклонімося доземноукраїнському солдату». Це добірка нарисів та замальовок журналістів Центрального друкованого органу Міністерства оборони України. Також до видання війшли вірші та дитячі листи до бійців АТО. Це збірка замальовок та нарисів про українського солдата, його важку солдатську роботу. Це щемливі історії про те, як війна ламає долі людські. Це розповіді про людей, для яких майбутнє України справді понад усе. Ця книга для наших дітей, щоб пам'ятали, якою ціною приходиться захищати батьківщину, якою ціною відстоювати кожен клаптик нашої батьківщини. Це книга для наших ворогів, щоб вони читали про те, що ми не є фашистами, ми не йдемо війною ні на кого. Кожний боєць антитерористичної операції вартий, щоб про нього написали. Це особливо важливо рідним та близьким. Син Лариси Петрівни Фаріз, інвалід другої групи, пішов воювати на Донбас добровольцем та, на жаль, не повернувся. Дякую і Міністерству Збройних Сил України та авторському колективу, що вони зберігають таким чином пам'ять про наших близьких. Дуже важко казати, яким був мій син, але, мабуть, те, що він зробив, він сказав все за себе. Військові медійники сподіваються, що книга не перетвориться на багатотомник і конфлікт на Донбасі скоро завершиться. Волонтери привезли просто для військовослужбовців гуманітарну допомогу, і коли розкрили один із ящиків, побачили, що в ящику є такий незвичайний подарунок від дівчинки, були дуже вражені, і було прийнято рішення на одному з найкращих підрозділів вручити цей подарунок. І я вважаю, що якщо діти всієї країни, нашої країни такі є, як ця Тарина, дуже дякую, Даринка, за те, що ти така є. Ми переможемо. Це дівчинка Кривницької школи 3-го класу, звати її Дарина. Вона зробила цей гарний подарунок. Хоче, щоб наші військовослужбовці Збройних сил України були сильними, мужніми і завжди боронили нашу державу. Тому я від її імені вручаю вам. Дякую, Даринка, тобі за цей чудовий солодкий подарунок, за цю чудову солодку зброю. Вона нас дуже вразила. Ми дуже щиро вдячні тобі за таку підтримку. Ми повернемось всі живі з перемогою. Все буде добре.